Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балеєва. А зараз коротко про головне. 9-та міжнародна регата «Вітрила ротарі» відбулась в Миколаєві. В парку Перемоги закінчився другий день чемпіонату радіокерованих моделей класу шосейних перегонів. Протягом доби співробітники Миколаївського обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту 11 разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях області. Займались суха трава, чагарники, дерева та сміття на загальній площі понад 31 гектар. На пожежі виїжджали рятувальники Вознесенського, Вітовського, Миколаївського, Новоодеського, Веселинівського, Березнегуватського, Снігурівського районів та Миколаєва. Загалом від Державної служби надзвичайних ситуацій залучали 42 пожежника та 11 спецавтомобілів. У Миколаївському районі спільно з рятувальниками працювали військові – 5 чоловік та пожежний автомобіль військової частини 1890. Ймовірною причиною всіх випадках стало необережне поводження з вогнем. Нагадаємо, на території області встановлено 5-й клас пожежної небезпеки. У Миколаєві відбулась 9-та міжнародна чорноморська регата «Вітрила ротарі». Починають із шикування учасників. На регату із різних міст України, Польщі та Білорусі приїхали 45 ротаріанців. Харків'янин Сергій Савицький до Миколаєва приїхав четверте. Чоловік говорить, у вітрильного спорту у Миколаєві неабиякий потенціал. Традиційно приїжджаємо, дуже подобається. Ну, по-перше, Харків та водойми – це далеко для нас, це все нове. Ось регата, участь в такому заході трошки дає натхнення, трошки дає зрозуміти, що, як це все відбувається. Це для нас нове та цікаве. Ми привозимо, приїжджаємо не лише самі, а й зі своїми родинами для того, щоб і діти розуміли, як це. У вас живуть та працюють прекрасні люди, дружні, усміхнені. До старту готується екіпаж яхти «Грін» на чолі з капітаном Максимом Фоміним. Яхтсмен каже, під вітрилами з 1989 року. Плавати навчився раніше, ніж кататися на велосипеді. Заманили мене друзі, батьки відправили. Спочатку займався на водній станції «Спартак», згодом перейшов сюди до обласного яхт-клубу. Займався в олімпійських класах переважно. Ось і сьогодні виловили момент. Я саме по роботі виловив момент для участі в регаті. Сподіваємось на гарну погоду, гарний настрій і, найголовніше, перемогу. Президент Миколаївського ротарі-клубу 2019-2020 Гліб Головченко говорить, регата «Вітрила ротарі» – це можливість показати економічний потенціал міста. Всі члени ротарі – це успішні люди, які об'єднують середній клас в усьому світі, фактично. Це успішні підприємці світового рівня. Так що ми сьогодні робимо черговий крок для того, щоб створити в Миколаєві якраз ауру відкритості і можливості залучення подальших інвестицій також. Ротарі-клуб «Миколаїв» 9 років підтримує вітрильний спорт в місті, говорить паст-президент клубу Артем Ващеленко. Формат регати передбачає, що члени ротарі фінансово беруть участь у проведенні регати, і гроші, які буде зібрано адресним способом, передаються на підтримку дитячого вітрильного спорту в Миколаєві. Це те, що постійно необхідно, враховуючи, що вітрила – це технічно важкий вид спорту, де дійсно оснащення коштує серйозних грошей, і можливості дитячих спортшкіл безумовно обмежені. Гонка триває до 5 годин. Участь беруть 27 яхт. Загалом в екіпажах учасниках понад 100 спортсменів, серед яких 45 членів ротарі-клубів. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві триває триденний чемпіонат радіокерованих моделей класу шосейних перегонів, що розпочався 5 липня. На трасу виїхали 92 моделі учасників з 12 регіонів країни. Позиції після 3-ї минути. Перший – Кудрєв, другий – Толпига, третій – Сиренко, четвертий – Спінацій, п'ятий – Бакуменко. Олексій Голубчик на чемпіонат приїхав з Києва. Хлопцю 14, він майстер спорту та учасник європейських змагань. Радіокерованими моделями займається 7 років. До старту, каже, їх налаштовують, перевіряють двигуни, кріплення, змазують шини. В Миколаєві Олексій виступатиме в двох класах. Модіфіт – це клас без обмежень на мотор і взагалі на швидкість.
І на Stock-Trasity 5, де є обмеження в моторах і в швидкості. Якщо не буде налаштована модель, далеко на ній поїхати ми не зможемо. Якщо ти їздити не вмієш, але модель налаштована, таке ж. Звичайно, добре, коли вправно їздиш. Раніше був дуже великий розрив. Могло бути два лідери, які випереджували на коло, на два. Зараз всі їдуть в боротьбі. Одна помилка і все, ти внизу списку. Переможцем п'ятихвилинного заїзду стає той учасник, який зробив більше кіл, говорить головний суддя змагань, президент Національної української федерації автомодельного спорту Віктор Качур. На сьогоднішній день збірна команда України є чемпіоном світу, є срібним призером чемпіонату Європи і володарем Великого кубка Європи. Це коректна боротьба. Заборонено удар ззаду, заборонено зрізання траси проїзд не по траєкторії та заборонено несвоєчасне виконання вимог суддів. У кожній спробі стартувало по 10 моделей. Вік учасників також не обмежували. Гонщики керували з пультів, стоячи на спеціальній вишці. А до початку перегонів трасу обливали солодкою водою. Навіщо, розповідає голова Миколаївської федерації автомодельного спорту та один з найстарших учасників чемпіонату Анатолій Єфимов. Для того, щоб забезпечити максимальне щеплення з дорогою. Звичайно, можна було б замінити сиропом з цукром, але та солодка вода має такі інгредієнти, котрі допомагають прибити пилюку в пори. Тому на поверхні лишається лише чистий асфальт, пил не підіймається. Адже швидкість моделей напрямі сягає більш ніж 100 км на годину, не дивлячись на те, що машинка за розміром як іграшка. Щодо вартості моделі, для початкового рівня, говорить, стартова ціна від 4 тисяч гривень. Професійні моделі коштують дорожче – від тисячі доларів. Здавалося б, готова машинка, але потрібно виставити певні налаштування, сетап для моделі, для певної траси. Налаштувань дуже багато, крім розвал сходження, є ще донстопи та ряд специфічних елементів регулювання, котрі дуже важкі. Для цього треба специфічний вимірювальний інструмент, тому що долі градусів треба вловити. Є траси короткі, є траси довгі, тому кожну модель треба налаштовувати під кожну трасу. Чемпіонат з перегонів на трасі в парку Перемоги триватиме до 7 липня. Організований захід за підтримки Миколаївської обласної організації Товариства сприяння оборони України та Миколаївської зразкової автошколи. Дуже довгий час при нашому товаристві не було гуртка, гурток автомодельного спорту не працював. Але ось нещодавно ми прийняли рішення відновити роботу гуртка на базі Миколаївської зразкової школи, яку очолив Анатолій Єфимов. Так, в тяжкий час, але я вважаю, що люди і діти, особливо ті, яких цікавить автомоделізм, заслуговують як мінімум поваги, а як максимум нашої допомоги та підтримки. Катерина Балієва, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Завтра, 7 липня, у Миколаєві на 8-му причалі відзначатимуть День військово-морських сил Збройних сил України. Програма заходу розпочнеться о 8:45 з військового параду та присяги. Продовж дня миколаївці зможуть безкоштовно відвідувати кораблі, кататись на ялах, брати участь у майстер-класах та квестах. Після 6-ї виступатимуть місцеві та запрошені гурти, зокрема «Воплі» від Оплясова. Закінчиться захід о 11:30 салютом. У зв'язку зі святкуванням Дня військово-морських сил в Миколаєві в подовженому режимі працюватиме трамвайний маршрут номер 1. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Останнє відправлення трамваїв з яхт-клубу в Широку Балку 22:32, з яхт-клубу в Депо о 23:28, Широкої Балки в яхт-клуб о 22:33 та Широкої Балки в Депо 23:27. І це всі новини на цей час. Я з вами прощаюсь. Вдалих вам вихідних!